Серія ГОРИЗОНТИ фантастики». Роджер Желязний. Хроніки АМБЕРА КНИГА 3. ЗНАК ЄДИНОРОГА Для Ядавіна та його ДЕМІУРГА що не забув про кікаху. Розділ 1. Я не зважав на запитальний погляд в очах конюха, коли знімав моторошний вантаж і заганяв коня в стіло, щоби про нього подбали. Перекинувши жмут кишок через плече, рушив до чорного входу палацу. Плащ – не міг приховувати свого наповнення, скоро пекло вимагатиме розплати. Обійшовши плац, я рушив до стежини, що вела до південного краю палацових садів, уздовж манівця менше цікавих очей. Мене все одно помітять, однак вдасться уникнути недоладностей, неминучих на центральній дорозі, де завжди багато метушні. Чорти б його взяли. І знову чорти б узяли. Здавалося, що клопотів я й так маю по горло. Та як отримуєш чашу гірку, то пий її до дна. Певно, це духовний аналог складних відсотків. Складні відсотки це відсоткові гроші, при нарахуванні яких за основу беруть нарощену суму попереднього періоду. У дальному кутку саду біля фонтана вешталося кілька лайдаків. А ще двоє охоронців блукали кущами край стежини. Вони помітили, що я наближаюся, перекинулися кількома словами. А тоді поглянули в інший бік. Обережні. Я повернувся менше ніж тиждень тому. Більшість проблем досі не розв'язано. Двір Амбера повнився підозрами та неспокоєм. А тепер і це смерть, яка ще більше ускладнить нетривке і нещасливе до панування Корвіна Першого. Моє панування. Настав час зробити те, що варто було впорядкувати негайно. Але від самісінького почину знайшлося так багато проблем, які потребували втручання. Не те, щоб я дрімав, споглядаючи таку дійсність. Я встановив пріоритети та діяв відповідно до них. І все ж тепер, ретнувши сад, я вийшов із тіні під скісні сонячні промені, піднявся широкими крученими сходами. Охоронець виструнчився, щойно я зайшов до палацу. Рушивши до задніх сходів, я піднявся на другий поверх. Потім на третій. Праворуч мій брат Рендом вийшов зі своїх покоїв у коридор. Корвіне! вигукнув він, розглядаючи моє обличчя. Ще трапилося. Я побачив тебе з балкона. Усередині, жестом я вказав йому напрямок. Проведемо особисту нараду, просто зараз. Він завагався, розглядаючи мою ношу. Ходімо за дві кімнати звідси, мовив Рендом. «Гаразд, тут віала. Звісно, він повів мене і відчинив двері. Я зайшов до маленької вітальні і, відшукавши потрібну місцину, кинув туди тіло. Рендом витріщався на згорток. Є, що мені з цим робити? запитав він. Розпакувати подаруночки, відказав я, і поглянути. І він став навколішки і розв'язав плащ, а тоді згорнув його назад. Він мертвіший за мертвого, зауважив брат. У чому проблема? Ти не надто ретельно роздивився, відповів на те я. Підніми його повіки, розкрий рота й поглянь на зуби, намацай відростки на тильному боці долонь, перерахуй суглоби пальців, а тоді сам поясни мені, у чому проблема. Рендом заходився виконувати сказане. Щойно він поглянув на руки, як завмер, і кивнув «Гаразд», – мовив він. Я пригадую. Пригадую у голос». Це трапилося в будинку флори. Саме тоді я вперше побачив когось такого, зауважив я, однак вони переслідували тебе. Я так і не збагнув чому. Саме так, відповів брат. Ніколи не випадала нагода розповісти тобі про це. Давненько ми не бачилися дивно, звідки ля він узявся. Я завагався, чи варто витягнути з нього його історію, чи розповісти свою. Я вирішив розпочати зі своєї, адже вона нагальніша і як уже на те, моя, власна. Зітхнувши, я вмостився на стілець. Ми щойно втратили ще одного брата, почав я. «Каїн мертвий. Я дістався туди запізно. Ця почвара істота вбила його. З очевидних причин я хотів захопити її живою, але вона сама лізла в бійку. У мене не було вибору. Він тихо присвиснув, а тоді сів на стілець навпроти мене. Розумію, ледь не пошепки мовив він. А я розглядав братове обличчя. Чи ж не ховалося в кутиках його очей відлуння осміху, Ладне проявитися, що миті, якщо тільки я теж усміхнувся, цілком ймовірно. Ні, категорично відказав я. Інакше я облаштував все так, що облишалося значно менше сумнівів щодо моєї непричетності. Я розповідаю, що трапилося насправді. Гаразд, погодився рендум. Де Декаїн. Під шаром Дернини, краю, гаю і єдинорога. Це місце видається підозрілим, зауважив він, або видаватиметься це для інших. Я кивнув, знаю. І все ж мені потрібно було сховати тіло, та ненадовго вкрити його. Не міг же я просто принести його назад і відбиватися від запитань, не тоді, коли на мене чекала важлива інформація у твоїй голові. «Гаразд», – сказав брат, не знаю, наскільки вона є важливою, але я тобі все розповім, тільки не залишай мене у підвішеному стані. Гаразд? Як це трапилося? Усе ну, відбувалося одразу по обіді, почав я. Ми з Джерардом їли у гавані. Потім Бенедикт через козир забрав мене на корабель. Тоді я повернувся у свої покої, де знайшов записку, яку, вочевидь, підкинули під двері. І Йшлося про особисту зустріч після полудня в гаю єдинорога, підписано Каїн. Та записка й досі в тебе. Так. я витягнув з кишені папірець і простягнув його братові. Ось. Він оглянув аркуш. І похитав головою. Не знаю, мовив Рендом. Можливо, це його почерк. Якщо він не поспішав, але гадаю, що все ж таки ні. Я знизав плечима, забравши записку, згорнув її і заховав. У будь-якому разі, я намагався достукатися до нього через козир, щоб марно не їхати. Однак він не відповідав. Я подумав, що це він так зберігає в таємниці місце свого перебування. Раз усе настільки важливо, тож я скочив на коня і рушив у дорогу. Чи казав ти хоч комусь куди приймуєш? Жодній душі, я вирішив дати коневі змогу розім'ятися, тому мчав швидко. Не бачив, як усе трапилося, але що, не зайшовши у гай, знайшов його тіло. Кайнові перерізали горло, а в чагарниках неподалік щось метушилося. Я наздогнав того типа, перехопив його, побився і змушений був порішити його. Доки це все відбувалося, ми не вступали у розмову. Ти певен, що натрапив саме на такого типа? Певен, настільки, наскільки це взагалі було можливо з цих обставин. Його слід вів до Каїна, на одязі виблискувала свіжа кров. Може, то його власна. Поглянь ще раз жодних поранень. Я зламав йому шию. Звісно ж, я пригадав, коли вже бачив схожого на нього. Тому приніс мерця прямісінько до тебе. І перш ніж ти мені про нього розкажеш, додам маленьку заувагу. Я витягнув другу записку і передав її рендому. Почвара зберігала її при собі. Гадай, витягла її в кайна. Рендом прочитав, кивнув, а тоді віддав аркуш назад. Від тебе кайно, з проханням про зустріч. так, розумію, нічого й сказати. Справді, нема чого й сказати, завершив я. І слова трохи скидаються на мій почерк. принаймні на перший погляд. Цікаво, а що трапилося б, якби першим туди дістався ти. Певно, нічого, відказав я. Здається, вони хотіли бачити мене живим, але заплямованим. Штука полягала в тому, що ми мали приїхати на місце по черзі, а я мав не поспішати рівно настільки, наскільки це необхідно для спланованої розв'язки. Він кивнув. Так ретельно розпланували час, сказав він. Має ще бути зрадник тут, у палаці. Є ідеї? Я гигикнув і потягнувся за цигаркою. Запаливши її, знов гикнув. Я ще не повернувся, а ти вже давненько тут сидиш, мовив я. І хто ж мене зараз найбільше ненавидить? Це делікатне питання, Корвіне, зауважив брат. Кожен за щось має на тебе зуба. Звісно, я поставив би на Джоуліана, однак така версія не тримається, купи». Чомби ні? У них з Кайном були чудові стосунки. І то багато років вони дбали одне про одного, завжди вешталися разом, не вода. Джуліан досі такий холодний та дріб'язковий, як ти і сам пригадуєш. Але якщо він когось і любив, то це був Каїн. Не думаю, що Джуліан міг би так вчинити з ним, навіть щоб населити тобі. Зрештою, якби йому треба було лише це, то він точно зміг би відшукати сотню інших способів дошкулити тобі. Я зітхнув. Хто наступний? Не знаю, я просто не знаю. Гаразд, як на твою думку зреагують усі, ти потрапив у пастку, Корвіна. Всі подумають, що це зробив ти. же, що казатимеш. Я кивнув на мерця. Рендом похитав головою. Це може бути просто-напросто якийсь бідолашний бевс, котрого ти витягнув з стіні, щоб перекинути провину на нього. Знаю, відказав я, дивно, але я повернувся в амберу найкращу пору, аби показати себе з найпоряднішого боку. Бездоганна пора, погодився Рендом. Тобі навіть не довелося вбивати Еріка, щоби здобути бажане подарунок долі. Так, і все ж ні для кого не таємниця, що саме це я і мав намір зробити. І то лишень питання часу, коли мої війська, чужинці з дивною зброєю, які розташувалися тут, почнуть викликати роздратування. Наразі мене від цього вберігає лише зовнішня загроза. А є ж ще й вчинки, в яких мене підозрюють. Навіть до повернення на кшталт убивства Бенедиктових слуг тепер шийце. Так, відказав Рендом. Я відчував, що до нього йде, що не ти почав говорити. Коли ви з блейзом атакували, Джерард розташував частину флотилії так, щоб не ставати вам поперек дороги. А Каїн навпаки напав на вас зі своїми кораблями і розбив вас на морі. Тепер, коли його не стало, підозрюю, ти поставиш Джерарда командувати всім флотом. А кого ж ще, він єдиний придатний для такої служби. І все ж таки, і все ж таки, визнаю, якби я і вбивав когось, щоб зміцнити свій статус, то за логікою обрав би кайна, і це чорти б його взяли, правда. І як ти плануєш усе владнати? Розповідатиму всім, що трапилося насправді, і силкуватимуся довідатися, хто ж цим усим стоїть. Маєш кращі ідеї? Намагався вигадати, як якби. Забезпечити тобі алібі, але поки нічого не спадає на думку. Я похитав головою. Ми з тобою надто близькі, байдуже, наскільки все переконливо звучатиме, можемо досягнути протилежного ефекту. А тобі не спадало на думку визнати вбивство? Спадало. Але самозахист відпадає. Перерізане горло свідчить про напад знижка, і я не палаю бажанням вигадувати альтернативні версії. Вишукувати сумнівні докази, ніби він замислив щось лихе, а тоді стверджувати, бо цим-то я вбив його на благо Амбер. За таких обставин категорично відмовляюся перебирати провину. Та й запашок гнилявий залишиться. За те репутацію заробиш залізно. Не така репутація потрібна мені для шоу. яке збираюся поставити, ні, це неможливо. Тоді це вирішує все, ну майже. Тобто, ну майже. Крізь щілинки примружених очей. Рендом розглядав великий палець лівої ноги. Ну, мені щойно спало нагадку, що коли тобі потрібно прибрати когось зі сцени, то зараз саме час скористатися нагодою і змінити розклад сил. Обдумуючи це, я допалив цигарку. Непогано, але наразі не можу більше розкидатися братами навіть Джуліаном. Та й у будь-якому разі його так просто не прибереш. Не обов'язково чіпати когось із родини. Врендом. Навколо безліч шляхетних амберитів з імовірними мотивами, скажімо, сер Редженальд. Забудь про це рендоми, жодних зачисток не буде. Гаразд, тоді мої маленькі сірі клітини виснажені. Повсякчас згадувати про свої сірі клітини любив головний герой детективних творів Агати Крісті, Еркюль Пуаро. Сподіваюся, не ті, що відповідають за пам'ять. Звісно, зітхнувши, рендом випростався. Зіп'явся на ноги, переступив через іншого присутнього в кімнаті, а тоді підійшов до вікна, розсунув портьєри і довгенько вдивлявся в Звісно, повторив він, я маю багато чого розповісти. Відтак рендом узявся пригадувати вголос розділ другий. Хоча секс для багатьох на першому місці, проте є багато чого, що ми любимо робити в перервах між ним. Стосовно мене, Корвіни, то це гра на барабанах, польоти в повітрі і азартні ігри. Порядок цих слів не має значення. Гаразд, можливо, літати мені подобається найбільше, на планерах, кулях і всякому іншому. Але сам знаєш, це вже від настрою залежить. Тобто запитай мене іншим разом, і відповідь моя буде інакшою. Все залежить від того, чого хочеться даної миті. У будь-якому разі, кілька років тому я сидів у Амбері. Байдики бив! Ходив з візитами, встрівав у халепи, тато ще був тут, і коли я помітив, що він знову став хмурнішати, то вирішив час спиратися в мандри. Далекі мандри. Давно вже зауважив, що батьківська ніжність зростає обернено пропорційно відстані між нами. Прощальним подарунком мені від нього став вишуканий їздовий стек. Певно, щоб та любов росла худчіша. Попри все, стек виявився справді гарним: срібне гравіювання, акуратна обробка. Він добре мені послужив. Я вирішив ще в одному дрібному закапелку. Тіні, мені вдасться насолодитися усіма моїми маленькими втіхами. Та мандрівка виявилася довгою. Не хочу втомлювати тебе деталями, як на те пішло, я опинився далеко від Амбера. Цього разу не шукав місцину, де я був би якимсь великим себе. Це або вельми швидко втомлює, або створює труднощі. Все залежить лише від того, скільки відповідальності на тобі. А мені хотілося не відповідати ні за що і трохи відпочити. Тексорамі велике відкрите всім вітрам портове місто, де ночі довгі, а дні задушливі, безліч гарної музики, цілодобово грав карти, дуелі вранці та бійки в день для тих, кому урвався терпець. А ще прекрасне повітря. У мене був невеличкий червоний планер, і я майже щодня ширяв небом. Чудово мені велось. Я годинами грав на барабанах у підвальчику біля ріки. Стіни там пітніли майже так само. Сильно, як і відвідувачі. А дим плавав навколо ламп, наче струмочки молока. Коли я завершував грати, то перемикався на щось інше, зазвичай на жінок або карти, там минала решта моєї ночі. Враже Ерік, це мені знову дещо нагадало. І він якось сказав, що я шахрую в карти. Чув таке? Ляпнути ні синітницю про єдину, справу де я не шахрую зовсім. У карти граю дуже серйозно. Я це вмію і мені щастить, на відміну від Еріка. Проблема полягала в тому, що він був вправним у стількох сферах, що просто не міг стерпіти того факту, що хтось у чомусь може бути кращим за нього. І якщо ти повсякчас його перемагаєш, значить шахруж. Однієї ночі він затіяв через це огидну сварку. Все могло закінчитися дуже серйозно. Але Джерард і Кайн вгамували його. Віддаю, належне Каїну, того разу він пристав на мій бік, бідолаха. Знаєш, усе це зайшло надто далеко, його горло байдуже. Сиджу я, значить, у тексорамі. Переймаюся музикою та жінками, перемагаю в карти, ширяю небесами, пальми навколо, жовтушник нічний, безмір приємних портових запахів, прянощі, кава, гудрон, сіль. Сам знаєш. Аристократи, купці та пеони такі самі, як і в інших місцях. Моряки та різноманітні мандрівники то припливають, то відпливають. Такі, як я, живуть собі, не встрягаючи ні у що. Так минули у тексорамі два моїх щасливих роки. Справді, з іншими майже не спілкувався. Хіба що вітальними листівками через козирі обмінювалися в ряди годи, та й по всьому. Амбер майже повністю вилетів у мене з голови. Однак за одну ніч усе змінилося. У мене на руках був фулхаус. Фулхаус комбінація в покері, що складається з трьох карт одного рангу та будь-якої іншої пари. Одна з найсильніших покерних комбінацій, що поступається тільки каре і стрит флешу. А хлопець навпроти мене нагамагався визначити блефу я чи ні. До мене заговорив дзвінковий нижник. Ага, саме з цього все і почалося. Все одно я був не в гуморі, ми якраз завершили кілька дуже напружених партій, і я війшов раж. До того ж виснажився фізично. Весь день літав, ще й мало спав минулої ночі. Згодом я вирішив, що в усьому винний пов'язаний з козирями ментальний трюк, який спрацьовує, якщо хтось намагається зі мною зв'язатись, а я тримаю в руках звичайні карти. Звісно, звичай. зазвичай ми спроможні отримати повідомлення з порожніми руками, якщо, зрозуміло, не самі. Здійснюємо виклик. Можливо, то моя підсвідомість, яка натомить зовсім поплутала береги, за звичкою схопилася за реквізит. Хоча пізніше я мав змогу подивуватися цьому, чесно, не знаю, що тоді трапилось. Нижник мовив Рендоме. Тоді його обличчя розпливлося, і він сказав: Допоможи мені. До того часу я почав поступово усвідомлювати, хто переді мною, але дуже приблизно. Все було немов у тумані. Тоді обличчя знову набуло чіткості, і я помітив, що мав слушність. До мене заговорив Бранд. Вигляд брат мав просто жахливий. Та ще він був чи то прикутий, чи то прив'язаний до чогось. Допоможи, знову повторив він. Чую тебе, сказав я, що трапилось, ув'язнений, відповів він. Бран сказав щось іще, але тих слів я не зрозумів. Де? запитав я. Бран похитав головою. Сюди тебе не витягну, сказав він. Я без козирів і надто слабий. Тобі доведеться подолати довгий шлях. Я не питав Бранда, як він вийшов на мене без колоди. Першочерговим завданням було дізнатися, де він. Я поцікавився, як мені вдасться його знайти. Дивися, дуже уважно, почув я на те. Запам'ятай кожну деталь. Я зможу це показати тобі тільки раз, приходь озброєним. Після переді мною постав пейзаж може, з поза його плеча, або з вікна чи бійниці, не певен. Це було дуже далеко від Амбера, там, де тіні сходять з глузду. Далі, ніж я люблю заходити. Непорушність, що міниться кольорами, вогненими кольорами, день без сонця в небі. Скелі, що, наче вітрильники, ковзають землею, бранд сидів у чомусь на кштальт вежі. Маленький острівець спокою на цій розбурханій сцені. Добре пам'ятаю, а ще пам'ятаю, буцімто щось крутилося навколо підніжжя вежі, блискуче. Призматичне. Схоже було, що ця істота охороняє вежу. Простір навколо був надто яскравим, щоб я міг чітко роздивитися її обриси, збагнути розміри, а потім усе зникло, в одну мить. І ось я знову роздивляюся дзвінкового нижника. А навпроти мене сидить хлопець, котрий ніяк не збагне йому казитися через мою тривалу затримку чи поцікавитися, може, мені стало зле. Хутенько завершивши гру, я пішов додому, розлігся на ліжко, палив та міркував, коли я вирушив у мандри, то Бранд іще залишався в амбері. Потім, коли я запитував, ніхто і гадки не мав, куди він подівся. На нього трохи напала меланхолія. Але, зрештою, він заспокоївся та й поскакав кудись світ за очі, це і все. Жодних звісток, жодних маршрутів. На виклики він не відповідав та й сам на зв'язок не виходив. Я спробував покрутити ситуацію з усіх боків. Бранд же був розумним, до біса розумним. Можливо, найсвітліша голова в усій родині. Він потрапив у халепу і кликав на поміч мене. Ерік та Джерард. Особи значно героїчніші за мене. З головою кинулося у таку пригоду. Каїн гадаю, погодився б допомогти з цікавості. Джулін радів би нагоді видатися кращим, аніж усіми. заробити очок перед татком. До речі, Брандові ж було найлегше викликати самого татуся. Він би точно щось придумав. Натомість, братик покликав мене. Чому? Це налаштовувало мене на думку, що до його полону може бути причетним хтось із наших. І не обов'язково лише один з нас. І якщо, скажімо, скажімо, татко взяв його під свою руку, ну, ти розумієш, прибрати загрозу. І якби він покликав татка, то й розцінив би це як слабкість. Тож я погамував у собі бажання викликати підкріплення. Цілком можливо, що базіканням про це в Амбері я переріжу йому горлянку. Гаразд, а як щодо мене? Коли це справді пов'язано з престолонаслідуванням, наслідуванням? І він таки став батьковим улюбленцем, то міг би пригадати потім, яку послугу я йому зробив. А коли трон тут ні до чого, існувало безліч інших варіантів. Можливо, він наштовхнувся на щось дорогою додому, на щось таке, про що варто дізнатися більше. А ще мені стало цікаво, то як же він зумів вийти на мене в обхід козирів. Тож можна сказати, що допитливість підштовхнула мене у самотню подорож для порятунку бранда. А я здмухнув пил з власних козирів і знову пробував викликати його. Як ти міг би здогадатися жодної відповіді? Добре виспавшись, я вранці повторив спробу знову тиша, добре, нема сенсу чекати довше. Почистивши свій клинок, я проковтнув добрячий сніданок, убрався в якусь цупку одежину та ще й прихопив темні поліроїдні окуляри. Гадки не мав, чи буде від них якась користь, але той почварний брамник був охидно яскравим, тож я вирішив, що додатковий захист не завадить. З тієї ж причини взяв пістолет. Хоча мені тоді й здалося, що користі від нього буде мало, потім виявилося, що я таки мав слушність, але, як я і казав раніше, ніколи не знатимеш, напевно, поки не спробуєш. Єдина людина, з якою я попрощався, інший барабанник. Перед від'їздом віддав йому свою установку, знав, що він пригляне за нею. Відтак я спустився до ангару, почаклував над планером, здійнявся в небо і зловив погожий вітер. Мені здалося, що саме так і треба було вирушати. Не знаю, чи літав ти коли-небудь крізь тіні, але ні. Що ж, я мчав над морем, аж доки земля обернулася на тм'яну риску на півночі. Тоді води піді мною залилися кобальтовим кольором, стали дибки і затрясли блискучими бороками. Вітер змінився, я повернув. Під стемнілим небом я летів понад хвилями, що котилися до берега. Коли повернувся до гирла, то побачив, що тексорамі зникло. Натомність там на милі довкіл розкинулися болота. Я мчав у середині повітряних потоків, пролітаючи знову і знову понад рікою. Над усіма й новими звивинами та поворотами зникло все: причали, стежки, транспорт, лише росли високі дерева. На заході купчилися хмари рожеві, перлові, жовті. Сонце мінилося від помаранчевого до червоного та жовтого. Чого хитаєш головою? Розумієш, я таким сонцем платив за міста. Коли поспішаю, то спустушую території, чи точніше обираю найпростіший маршрут. На такій висоті різноманітні будівлі відволікають, тіні і текстура стають для мене всім. Ось це я й мав на увазі, коли казав, що польоти це щось цілком особливе. Тож я летів собі на захід, аж доки ліси поступилися місцем зеленим простором, а ті з часом зблякли і розпалися, обернувшися на коричневі, рудуваті та жовті плями. Все засяяло, розсипалося на крихти і узялося плямами. Мене винагородили грозою. Я спробував летіти якомога далі від неї, але блискавки спалахували повсюди, тож я злякався, що мій маленький планер не витримує таких сильних поривів вітру. Різко спрямувавши апарат униз, я в результаті побачив під собою ще більш зелені. Все ж мені здалося вирватися від грози, і тепер, жовте палаюче сонце, світило мені в спину. Згодом я знову домігся повернути далеко внизу сувору горбисту пустелю. А тоді сонце зіщулилося, його перезали обручі хмар. Вони шматочок за шматочком стирали світило з неба, поспішне скорочене шляху занесло мене в таку далечінь від Амбера, де я ще ніколи не бував. Сонце зникло, але світло зосталося. Таке ж яскраве, як і раніше, але зловісніше та розпорошеніше. Воно дорило очі, викривляючи перспективу. Я опустився нижче, аби звузити поле зору. Скоро переді мною постали величезні скелі. І я заходився вишукувати знайомі образи. з часом вони з'явилися. Змушувати все рухатися і текти за таких обставин було легше, одначе на фізичному рівні це дуже збивало з ритму. Стало ще важче оцінювати мою ефективність як пілота-планера. Я опустився нижче, ніж хотів, і не протаранив собою одну зі скель. На додачу звідусіль почав сочитися дим, і полум'я затанцювало, я чітко пригадував цей образ. Безладно і скажено, просто виникаючи то там, то сям, стріщин, дір у землі та печер. Кольори замигтіли точнісінько так, як я і запам'ятав їх під час мого короткого огляду цієї місцини. Потім почали рухатися скелі, захиталися і попливли, наче кораблі без стерна, у місцях, де народжуються веселки. Вітер просто сказився. Висхідні потоки один за одним підкидали наші фонтани мене вгору. Я опирався їм як тільки міг, але розумів, що довго утримувати все купно на такій висоті не зможу. Тому здійнявся на значну висоту, намагаючись стабілізувати планер. Коли знову поглянув долі, то побачив щось схоже на дивну регату чорних айсбергів. Скелі кружляли, налітали одна на одну, відскакували, знову стикалися. Крутилися, вигиналися на відкритих просторах, немов перестрибували одна через одну. Тоді мені почало смикати вгору вниз, і я побачив, що шасі планера відірвало. Я дав тіням останнього копняка, а відтак знову поглянув униз. Попереду, на якійсь відстані, побачив вежу, світліша за кригу чи алюміній вона стояла на міцній основі. Останній поштовх зробив свою справу. Я збагнув це, щойно відчувши, як вітер став особливо докучливим. Тріснули кілька тросів, і я полетів униз, наче шлюпка по водоспаду. Я задерніс планера вгору. Тоді опустив його в дикому темпі, а коли побачив, куди він летить, останній миті вистрибнув. Бідного планера розтер на порох один із заблуклих монолітів. Це видовище завдало мені більше болю, ніж власні подряпини, порізи та гулі. А рухатися мені треба було швидко, бо скеля мчала примісінько на мене. Ми одночасно покотилися в різні боки. Я не мав жодної гадки, що ними рухає, і спершу не вбачав ніякої закономірності в їхніх переміщеннях. Земля під ногами була то теплою, то неймовірно гарячою. Вона вся диміла, з неї в вряди годи випорскувала язики полум'я. З численних отворів у ґрунті сочилися смердючі гази. Я замоторився до вежі, ідучи неминуче плутаним курсом. Необхідну дистанцію здолав не скоро, скільки саме часу минуло, не знаю, я мав постійно стежити за дорогою. Та все ж почав помічати цікаву закономірність. По-перше, великі камені рухалися з більшою швидкістю, ніж маленькі. По-друге, здавалося, що вони крутяться по орбіті, один навколо одного. Коло в колах, великі навколо маленьких, жоден не залишався на місці. Можливо, рух цей запустила одна єдина порошинка чи навіть молекула, однак я не мав ані часу, ані бажання намагатися знайти центр цього вимору. Тримаючи все в голові, я поки йшов, продовжував спостерігати, ймовірно, саме це допомогло мені уникнути кількох зіткнень. Тож Чайлд рендом до вежі темної прийшов Егеш, пістолет в одній руці, клинок у іншій. Алюзія на поему Роберта Браунінга «Чайлд Роланд до вежі темної прийшов, написану в 1855 році. Сам Браунінг надихався рядком з короля Ліра Вільяма Шекспіра. А Шекспір фольклорною казкою про лицаря Роланда. Чайлд це середньовічний титул, який позначає невипробуваного в бою лицаря, котрий мандрував до темної вежі. На шиї висять окуляри. Поки навколо все диміло і полагкотіло, дивне світло я не збирався їх одягати, однак зараз виникла потреба захистити очі. Із невідомої мені причини камені трималися невіддалі від вежі. Спершу здалося, що башта стоїть на підвищенні, однак, діставшись до неї, я збагнув, що правильніше було б сказати так: камені видовбили навколо вежі глибочезну яму. З того місця, де я стояв, було незрозуміло, чи це чи острів, чи півострів. Я мчавсь крізь дим та сміття, оминаючи язики полум'я, що вирвалися з розломів та ям. Зрештою, витріпався на схил, трохи змістившись із курсу. Ненадовго затримався там, де з вежі мене не було помітно. Перевірив зброю, вирівняв дихання і вдягнув окуляри. Все впорядкувавши, я підкрався до вершини і припав до землі. Так, темне скло працювало, і так чудовисько чекало на мене. Воно мало ще жахніший вигляд через лячну красу, заховану в його нутрі. Змійне тіло, широке на обмах, як діжка, а голова мав масивний молоток цих одер, що звужується в бік пащі. Очі неймовірні, блідозелені. Вся почвара була прозорою, наче скло, за винятком тонких ледь помітних ліній, які, здається, позначали кільця. Щоб там не текло у неї по воно теж було прозорим. Можна дивитися прямісненько всередину неї і бачити її органи. Вони, на відміну від оболонки, якраз були непрозорими та якимись туманами. Ти просто розглублено витріщаєшся, дивлячись, як функціонує це чудовисько. А ще воно мало густу гриву та щетину зі скла, яка комірцем обгортала шию. Звір заворушився, побачивши мене, підняв голову і поповз уперед, скидаючись на річку. Живу річку без ложа й берегів. І щойно я побачив шлунок почвари. Мене пронизав холод, там бовтався напівперетравлений чоловік. Піднявши пістолет, я прицілився в найближче око і натиснув на спусковий гачок. Я вже казав тобі, що він не спрацював. Тож я відкинув зброю, відстрибнув ліворуч, підліз до монстра з правого боку і спробував потрапити йому в око мечем. Знаєш, наскільки складно вбити змієподібних істор? Я миттю вирішив спершу осліпити гадину, а вже тоді відрубати її язика. Після цього, коли швидко рухатимуся, матиму шанс добряче посікти її шию, перш ніж голова відпаде. Далі головне не заважати почварі звиватися вузлами, аж доки вона не заклякне. Я також сподівався, що монстр рухатиметься повільно, оскільки досі перетравлював когось. А якщо він буде повільним, значить добре, що я опинився тут тільки зараз. почвара відсмикнула голову від мого меча і пірнула під нього. Я ще не встиг відновити рівновагу, як морда звіра гупнула мене в груди, наче важезним молотом, мене збило з ніг. Я відкотився від наступних ударів, опинившись небезпечно близько до краю насипу. Скочив на ноги, а монстр розкрутився і всією своєю масою рушив у мій бік, став на диби та підняв голову футів за 15 наді мною. Я до стобіса добре розумів, що Джерард атакував би саме цієї миті. Той гігантський виродок рвонув би вперед із своїм монстрозним мечем, перерубав би почвару навпіл. Вона б цілком, ймовірно, гепнулася б на нашого братика, скрутившись клубком навколо нього, а він виліз би з-під неї лише з кількома синцями і, можливо, заюшеним носом. Бенедикт точно зміг би поцілити в око. До цього часу одне око почвари вже лежало б у нього в кишені, а головою чудовиська він би грався у футбол, подумки складаючи за увагу до Клаузевіця. Карл фон Клаузевіц, 1780-1831 роки, пруський генерал та військовий теоретик, який здобув визнання завдяки незавершеній праці про війну, де він виклав теоретичні зауваги щодо стратегії, тактики і філософії війни. Але вони ж чудові представники героїчного типажу, а я, а я просто стояв, виставивши меч уперед, руки на ефесі, голова здінь та так високо, як тільки це можливо. Понад усе в світі мені хотілося кинути це все і чкурнути куди подалі. От тільки я знав, щойно спробую так учинити, голова опуститься і розчавить мене. Крики з вежі засвідчили, мене помітили, але роззиратися, аби побачити, що відбувається, не хотілося. Я заходився лаяти почвару. Мені хотілося, щоб вона атакувала, а я прикінчив її так чи інакше. Коли тварюка таки кинулася на мене, я повернувся на нозі, крутнувся всім тілом і всадив лезо точнісінько в те місце, куди й планував. Мій лівий бік мало не закляк від удару, а ще здалося, бо цімто я на фут вріс у землю. Та все ж удалося втриматися на ногах. Так, я зробив усе ідеально. Маневр здійснено саме так, як я сподівався і планував. От тільки почвара зі своєю частиною угоди не впоралася. Вона відмовилася співпрацювати і не стала звиватися в належних смертельних корчах. Насправді, потвора почала здійматися, а разом з нею полетів у небо і мій меч. Його ефес стирчав з очного прорізу, а кінчик Леза висунувся десь серед волосин гриви на потилиці. У мене виникло почуття, ніби команда, що нападає продула матч. На ту пору з прочиненої брами почали з'являтися чиїсь силуети. Рухалися вони повільно, підкрадалися, були озброєними, а вигляд мали дуже огидний. Я чомусь вирішив, що в цій суперечці вони точно не на моєму боці. Гаразд, я знаю, коли пора вмивати руки і сподіватися, що наступного разу мені пощастить більше. Бранде, прокричав я, це рендом! Я не можу пробитися до тебе. Вибачай! Тоді я повернувся і побіг. Ковзнув з краю прірви туди, де скелі виробляли ті тривожні штуки. І замислився, чи правильний час обрав для втечі. Як і в багатьох інших ситуаціях, відповідь була і так, і ні. Якби все склалося бодай трохи інакше, я б нізащо не наважився на такий стрибок. Додолу вдалося спуститися живим. Але це єдине, що краплинку втішало. Мене оглушило. Через деякий час я відчув, що зламав ще Знову рухатися змусив шурхотливий звук, що линув згори, та гуркіт гравію, котрий посипався на мене. Коли я поправив окуляри та поглянув угору, то побачив, що монстр вирішив спуститися і довершити почати. Звиваючись, він пов своїм примарним шляхом, униз схилом. Частина голови навколо ока потемніла і втратила прозорість, відколи я пронизав її наскрізь. Я сів, став навколішки. Помацавши кісточку, зрозумів, що йти не зможу. І нічого такого, що можна було б використати як костур, поблизу не було. Гаразд. Отже, повстимо. Геть, що ще міг зробити? Залишалося тільки відсунутися якомога далі і напружно думати в процесі. Моїм порятунком стала скеля, одна з менших повільніших. За розміром вона була як вантажівка. Коли я побачив, що вона наближається до мене, то вирішив, що цілком можу скористатися цим транспортом. Та й це було безпечніше, ніж лізти на велетенські брили. Ті мчали зі скаженою швидкістю. Пам'ятаючи про це, я спостерігав, як більші скелі рухалися уздовж мого каменя. Простежив за їхнім маршрутом та швидкістю, спробував об'єднати ці дані в систему, готуючи себе до необхідних дій. Також наслухав наближення почвари, чув крики солдатів з краю кручі і гадав, що є у них хоч якісь переваги наді мною, і якщо так, то хто вони. Коли настав час, я рушив. Без жодних зусиль оминув перший камінь, однак мав перечекати, коли мимо прокотиться ще один. Мені довелося випробувати долю, ставши на шляху наступної каменюки, мусив так зробити, щоби встигнути. Я правильно розрахував місце і часто вхопився за виступ, який запримітив заздалегідь. Мене футів з двадцять протягнуло по землі, перш ніж я зміг витребитися нагору. Опинившись на незручній вершині каменя, озирнувся. Почвара була вже близько. Поправді гадана не лише була, а мчала за мною, стежачи єдиним уцілілим оком, за руховими скелями. А згори я чув дуже неприємне виття. Потім схилом униз. Посунула юрба, вигукуючи щось, що, як я зрозумів, мало підбадьорити почвару. А я заходився масажувати кісточку, спробував розслабитися, звірюка повзла далі, обігнувши перш... перший великий камінь, який щойно закінчив рух орбітою. Як далеко зможу просунутися в тінях, перш ніж воно дістанеться мене? запитав я себе. Насправді все навколо рухалося, матерії змінювалися. Почвара зачекала на другий камінь, ковзнула на нього, запримітила мене і підсунулася ближче. Тіни, тіни, тіне в злу годину. Тим часом юрба вже майже спустилася зі схилу. Почвара вичікувала, доки виникне просвіт у внутрішньому колі кам'яних супутників. Я знав, що вона цілком може підняти голову достатньо високо і злизнути мене з мого виступу. Зринь убий скотину. Ковзаючи та крутячись на місці, я вловив каркас тіні. Занурився у сприйняття її, попрацював з текстурами, перетворив, імовірне на цілком реальне, і відчув, як воно просочилося у світ тонким завихренням, котре я слушної миті відобразив у правильному напрямку. Звісно ж, це прийшло з боку сліпого ока почвари. Величезна каменюка нахилилася, неначе втративши контроль. Можливо, елегантніше було розчевити гадано між двома брилами, проте на такі тонкощі часу в мене не залишалось. Я просто переїхав по чвару, залишивши її лежати розмазаною на гранітному шляху. Проте буквально за мить розплющене в млинець тіло незмагненним чином різко здійнялося, скручуючися, піднялося в небо і помчало, гнане вітром усе танучи і тануче в долині. Мій же камінь повільно і неухильно відносив мене геть. Усе навколо тремтіло. Ті чолов'яги з вежі зібралися докупи та, вочевидь, вирішили й далі мене переслідувати. Вони відійшли від підніжжя схилу і взялися переходити галявину. Однак, як я відчув, не це було моєю головною проблемою. Я міг на своєму камені проскочити крізь тінь, залишивши їх за багато світів позаду від себе, з-поміж можливих варіантів дій, що відкрилися переді мною, цей видавався найпростішим нападників, безсумнівно, було важче заскочити зненацька, ніж почваро. Зрештою, це земля їхня, а самі вони злі і абсолютно здорові, без жодної подряпини. Знявши окуляри, я знову перевірив кісточку. Постояв з хвилину. Дуже боліло, однак нога витримувала мою вагу. Ще раз сівши, я спробував звести докупи думки, я втратив меч, та ще й був не в кращій формі. Мене не вабили жодні ризиковані авантюри. Найбезпечніше і найрозумніше було забратися звідси до бісової матері. Я достатньо багато дізнався про місцеві обставини та розстановку сил, щоб наступного разу мої шанси на перемогу зросли. Ну добре. Небо наді мною вияснилося, кольори й тіні втратили свою звичку до безладного кружляння. Полум'я навкруги стихло. Вже добре. Хмари знову повернулися на небо. Просто чудово. Скоро крізь пелену хмар стало пробиватися яскраве світіння. Суперово! Коли вони зовсім розсіються, на небесах знову засяє сонце. Озирнувшись, я дуже здивувався, побачивши, що мене досі переслідують. Імовірно, я недостатньо уважно попрацював над аналогами ворогів у цьому зрізі тіні – Завжди погано вважати, що все врахував, коли так поспішаєш. Тож, а я знову зсунувся. Камінь поступово змінював курс, викривлював форму, позбувся супутників, рушив по прямій лінії туди, де тепер мав бути захід. Хмари наді мною зникли і засяяло бліде сонце. Ми набирали швидкість, це означало, що все гаразд, я точно опинився в іншому місці. Одначе ні, коли я знову озирнувся. Переслідувачі досі гналися за мною, хоча по правді я трохи від них відірвався. Проте загін вояків безперервно наступав мені на п'яти. Що ж, гаразд, іноді таке трапляється. Причин, звісно, могло бути дві: моя свідомість досі сильно стурбована усім тим, що недавно трапилось. Тож дії не були ідеальними, і я переніс переслідувачів разом із собою. Або ж я зберіг константу, там, де мав придушити зміни. Тобто ковзаючи з одного місця в інше, несвідомо вимагав, щоб елемент гонитви зберігався. І люди тепер інші, однак вони все одно переслідують мене. Я ще сильніше розтер кісточку. Сонце заблищало жовто гарячим. Північний вітер здійняв за мною завісу пилу та піску, ховаючи переслідувачів від мого погляду. Я мчав на захід, де тепер промальовувалася лінія гір. Час опинився у фазі розриву, кісточка почала боліти менше. Хвильку перепочив, брила моя виявилася настільки комфортною, наскільки це можливо для каменя. Не було сенсу гнати її з пекельною швидкістю, коли все навколо здавалося протікає так рівно. Я випростався, заклав руки за голову і спостерігав за скелями, що наближалася. Міркував про Бранда та його вежу, місце було правильним. Усе мало точнісінько такий вигляд, як у тому видінні, що він показував мені. За винятком охорони, звісно. Я вирішив, що маю піти навпростець крізь зрісттіні, рекрутувати когорту солдатів, повернутися і дати всім чортів. Так, тоді все буде добре. За деякий час я потягнувся, перекинувся і поглянув назад: провалитися мені на цьому ж місці, якщо вони не продовжували погоні. Паскуди навіть трохи скоротили відстань. Природно, я розлютився, та хай йому грець тому бою самі просили і час отримати добрячого прочухана. Я підхопився на ноги. Кістечка моя боліла зовсім трохи, майже заніміла. Здійнявши руку, я заходився шукати необхідні мені тіні. Знайшов. Поступово камінь зійшов з прямого курсу і рушив по дузі, зміщуючись праворуч. Вигін затягувався. Я розхитувався параболічною дугою, прямуючи на переслідувачів. Моя швидкість у міру просування зростала. Часу здіймати поза себе бурю не було, хоч я подумав, що було б добре, якби вчинив саме так. Коли я налетів на них. Ворогів було дюжини дві, вони завбачливо розбіглися. В частині з них це, однак, не вдалося. Я пішов на нову дугу і повернувся, що не зміг. Мене вразили мертві тіла, з деяких крапала кров, а два опинилися наді мною. Я вже мало не взяв над ними гору, коли пролітав у друге, аж раптом збагнув, що деякі примудрилися вискочити на мою скелю. Перший із них, стоячи на краю каменя, витягнув меч і рушив на мене. Я заблокував його руку, вирвав з неї зброю і відштовхнув його. Здається, саме тоді я й запримітив шипи на зворотньому боці його долоні та й порізався об них. До того часу мене почали обстрілювати якимись метальними снарядами дивної форми, а на камінь видріпалося ще двоє. Здавалося, ще кілька воїнів скоро опиняться на горі. Що ж, навіть бенедикт іноді відступає. Однак я хоча б дещо залишив на згадку про себе тим, хто вижив. А я відпустив тіні, витягнув одне шипасти з боку, інше зі стегна, відбив руку вояка з мечем і вдарив його в живіт. Павши на коліна, щоб уникнути жахливого нападу іншого суперника, завдав у відповідь йому удару по ногах. Він також упав. Нагору дряпалось іще п'ятеро. Ми всі сунули на захід, а ще з десяток ворогів перегрупувалися на піску за моєю спиною, в той час, як небо наді мною повнилося трупами скривалених літунів. Із доступним кадром мені сильно пощастило, бо я впіймав його, коли той був на півдорозі до вершини. Він випустив дух і став четвертим у списку моїх перемог. Коли я добив його, на камені об'явилося ще троє, одночасно з трьох різних боків. Я кинувся до найближчого з них і пришив його, одначе двоє інших умитно кинулися на мене. Поки я захищався від їхніх атак, до них приєднався ще й третій. Не те, щоб усі мої суперники були чудовими фехтувальниками, а наче на камені ставало надто ладно. Та й увесь він був у зазублених і виступах, що завдало мені клопотів. Я продовжував рухатися та відбивати удари, блокував напади і робив усе, щоб мої вороги заважали один одному. Частково мені це вдавалося, і коли я вишикував їх у потрібну лінію, то на них і, отримавши кілька порізів, я мусив трохи відкритися, щоб досягнути результату, розрубав таки одному з них череп, помстившись за біль. Він упав з краю брили, потягнувши і приятеля, з яким вони сплелися ногами та руками. На жаль, безцеремонний лайдак забрав із собою мого меча, встромленого в якусь кістку, котру він люб'язно мені підставив. Сьогодні Точно був мій день для втрати мечів. Навіть цікаво стало, чи не йшлося про цю обставину в моєму гороскопі. Може, варто було зазирнути туди, перш ніж сунутися сюди? Хай там як. Рухався я достатньо швидко, щоб уникнути удару останнього суперника. Виконуючи маневр, послизнувся на чиїсь крові і полетів аж до переднього краю каменя. Якби я впав звідти брила налетіла прямісінько на мене, залишивши по собі тонесенького, як екзотичний килимок рендома, який мав би дивувати і тішити майбутніх мандрівників. Ковзаючи вниз, я дряпав камінь у пошуках виступу, за котрий можна було б вхопитися, а хранитель вежі ступив кілька швидких кроків до мене і здійняв меч над головою, маючи намір зробити зі мною те саме, що я вчинив із його приятелем. Я схопився за його кісточку і мене добряче трусуно, і бодай мені луснути, але саме цієї миті хтось спробував зв'язатися зі мною через кози. Зайнятий, прокричав я, викличте мене пізніше, і більше не ворушився, а мій ворог упав, загримів та покотився геть. Я спробував упіймати його, перш ніж він сам не обернувся на тонкий килимок, але не встиг. Хотів врятувати йому життя, щоб потім допитати. І все ж моє становище цілковито влаштовувало мене. Вилізши на верхівку каменя, став я по центру, щоб роззирнутися навкруги і поміркувати. Рештки недобитків досігналися за мною, але й у мене була велика фора. Зараз я міг не перейматися щодо чергової партії гостей. З мене годі, я знову прямував до гір. Сонце, котре я викликав, почало так гарно припікати. Я весь змок від крові та поту. Рани мої боліли, мучила спрага. Скоро, скоро вирішив я, має піти дощ. Перш за все, треба подбати про це. Тож я заходився здійснювати попередню підготовку до ковзання в цьому напрямку. Хмариться, збирається, темніє. Я перенісся кудись де-інде і в розпорошеному сні відчув, наче хтось знову намагається викликати мене. Однак це йому не під силу. Солодкий морок. Прокинувся від дощу несподіваного та сильного, не міг точно сказати, небо темне через бурю, пізню годину чи те й інше. Стало холодніше, тож я постелив собі плащ і влігся на нього, роззявивши рота, періодично струшував краплі з плаща. Моя спрага поступово розтанула, тож я знову відчув полегшення. Камінь також став настільки слизьким, що я боявся скотитися з нього, гори, здавалися набагато ближчими. Їхні шпилі осявали часті блискавки. У протилежному напрямку все тонуло в непроглядній тьмі. Тож я гадки не мав, чи мої переслідувачі досі поряд. Певно, дорога стала для них надто вибоїстою, щоб вони могли продовжувати погоню. Однак покладатися на такі припущення, проминаючи незнайомі тіні, не найкраща стратегія поведінки для мене. Я був трохи злий на самого себе через те, що заснув. Але оскільки це не завдало жодної шкоди, укрився мокрим плащем і вирішив пробачити собі. Пошукав цигарки, які брав з собою, і виявив, що принаймні половина з них уціліла. З дев'ятої спроби я достатньо пожанглював тінями, щоби добути вогонь. Потім просто сидів собі і палив під дощем. Відчуття були приємними, тож я годинами навіть не ворушився, аби хоч щось змінити. Коли буря зрештою вщухла і з неба зникали хмари, настала ніч, сповнена дивними сузір'ями, ночі в пустелях особливо прекрасні. Значно пізніше я помітив, як дорога м'яко пішла під гору, а мій камінь почав уповільнюватися. Щось відбулося. Якщо бути термінологічно точним, фізичні закони взяли ситуацію під контроль. Тобто підйом сам собою не міг так радикально вплинути на швидкість каменя. У мене не було бажання впливати на тіні, оскільки це могло збити зі шляху. Я хотів якнайшвидше потрапити на знайомі мені підконтрольні території, знайти дорогу до місця, де мої інстинктивні сподівання на дію певних фізичних законів мали більше шансів справдитися. Тож дав каменю повністю зупинитися, зістрибнув з нього і поліз під гору. Ідучи, я грався з тінями. В гру, яку ми всі вивчили, коли були дітьми. Обходиш якусь перепону, сухе дерево, купа каміння, і робиш так, щоб небо по обидва боки від неї стало різним. Поступово я відновив знайоме мені сузір'я, знав, що спускатимуся вже із зовсім іншої гори, ніж та, на яку піднімався. Рани мої досі тупонили, проте ще колодка перестала діймати, вона хіба що більше затерпла. Я відпочив і знав, що зможу йти дуже довго. Здавалося, все буде добре. Прогулянка виявилася тривалою, дорога повільно волався далі вгору. Але, зрештою, я натрапив на стежку, і тоді стало легше. Важко, але неухильно йшов під знайомим небом, маючи намір продовжувати рух аж до ранку. Поки я йшов, мій одяг став відповідати цій тіні. джинсові штани, жакет, сухе сирапе замість мокрого плаща. Почув, як десь неподалік заухкала сова. А далеко позаду і знизу від мене лунало щось дуже схоже на підвивання куйотів. Ці ознаки знайомих місць виповнили мене почуттям якоїсь безпеки. Я очищався від решток відчаю, що охопив мене під час польоту. За годину піддався спокусі ще трохи пограти з тінню. Нема ж нічого незвичного в тому, щоб надибати серед цих пагорбів коня, котрий відбився від табуна. Звісно ж, я знайшов його. Хвилин десять витратив на те, щоб подружитися зі скакуном, а потім осідлав його і з усіма зручностями поїхав схилом. Вітер укривав наш шлях інеєм, визирнув місяць, і вся дорога заблищала. Якщо коротко, то я їхав усю ніч, перейшов через перевал і почав спуск задовго до світанку. Гора, що виросла переді мною, була дуже і дуже високою, що, звісно, за таких обставин просто чудово. По цей бік перевалу все поросло зеленню, покресленою акуратними дорогами, вздовж яких пунктиром стояли поодинокі помешкання. Усе там відповідало моїм бажанням. Світало, я дійшов до підгір'я. Джинсове вбрання обернулося на штани кольору хакі, та яскраву сорочку. Світла спортивна куртка лежала переді мною перекинута через коня. Високо над головою реактивний лайнер прошивав небо від краю до краю. Біля мене виспівували пташечки. День був тихим та сонячним. І Якраз тоді я і збагнув, що хтось промовив моє ім'я, і знову відчув дотик козиря. Натягнувши вішки, зупинився. Так, це був Джуліан. Реноме, де ти? запитав він. Доволі далеко від Амбера, відповів я. А що? Чи намагався хтось вийти з тобою на зв'язок? Останнім часом ні, сказав я. Але хтось силкувався викликати мене вчора. Я був зайнятий, тож не міг відповісти. То був я, відповів він. У нас тут виникла певна ситуація, про яку тобі краще знати. А ти де? поцікавився я. В Амбері. Недавно відбулося кілька подій. Наприклад, татко кудись запропастився на диво давно. Ніхто не знає, де він. І він так робив і раніше. Так, але тоді він залишав накази і передавав комусь свої повноваження. А раніше він завжди чинив саме так. Справді, сказав я. А давно це коли? Понад рік. Ти що, зовсім нічого не знаєш про це. Я знав, що він зник. Джерард колись про це згадував. То й додай до того часу іще трохи. Торопав. І що ви збираєтесь робити? Цьому і проблема. Досі ми вирішували питання в міру їхнього надходження. Джерард та Каїн і далі керували флотом згідно з батьковим наказом. За його відсутністю, вони мають право самі вирішувати, як їм діяти. Я знову взявся патрулювати Арденський ліс. Центральної влади, яка б судила, приймала політичні рішення чи говорила від імені всього Амбера, нема. Отже, нам потрібен регент. Ми можемо зняти для цього карту, я гадаю. Осе не так просто. На нашу думку, тато мертвий. Мертвий? Чому? Як? Ми намагалися викликати його через козир. Повторювали спроби щодня протягом останніх півроку. Жодних результатів. Що думаєш? Я кивнув. Можливо, він і мертвий, мовив я, але ти не припускав, що він міг влипнути в якусь історію. Є ж ймовірність, що він потрапив у халепу. Скажімо, його ув'язнили. Це теж могло бути? Темниця не перепона для карти, ніщо не перепона. Він міг би викликати на допомогу тієї ж миті, коли ми вийшли б з ним на контакт. Не сперечатимуся, відповів я. Однак постійні думки про Бранда змусили мене продовжити. А якщо він навмисно розриває контакт? Навіщо? М -м, гадки немає, але це можливо. Ти ж знаєш, наскільки він таємничий щодо дечого? Ні, відрізав Джуліан, твоя версія не тримається купи. Він точно залишив би накази своїм потенційним спадкоємцям. Значить, чхати причини та обставини. Що пропонуєш? Хтось має зайняти трон. Звісно, я від початку розумів, навіщо потрібен був цей діалог. Просто слушна нагода перейти до справи випала тільки зараз. Хто? запитав я. Ерік, здається, буде найкращим вибором, відповів він. Насправді він уже кілька місяців править. Залишилася тільки формальність узаконити його правління. І не як простий регент. І не як простий регент. Розумію, ось воно як. Стільки всього трапилося, поки мене не було. А якої ти думки про Бенедикта? Здається, він щасливий там, де перебуває зараз, десь серед тіней. А він що думає про всю цю затію? Не зовсім схвалює її, одначе ми гадаємо, що на міру опиратися він не має. Це б надто все заплутало. Розумію, знову повторив я, а Блейс. А вони з Еріком добряче посварилися через це, проте Блейс більше не керує військами. Він відбув Замбера місяці втритому, щоправда, може зашкодити пізніше. Але до того часу ми вже будемо готові. Джерард Каїн, вони підуть слідом за Еріком. Мене цікавить, що робитимеш ти. А дівчата, Джулін знову кивнув плечима, вони приймають обставини без опору, жодних проблем. Корвін, наскільки я розумію, нічого нового, він мертвий. Ми всі це знаємо. Його гробниця століттями припадає пилом і заростає плющем. А коли й живий, то навіки порвав замбером. Амбером нічого нового. Але мене цікавить, на чиєму боці будеш ти. Я гмикнув. Навряд чи я займаю настільки важливе становище, аби моя думка хоч щось важила. Нам треба знати її зараз. Я кивнув. Я завжди вмів визначити, звідки дме вітер, сказав я, і ніколи не пливу проти нього. Джуліан кивнув мені у відповідь і всміхнувся дуже добре. Коли коронація припускає мене теж запрошено?» Авжеж, звичайно. Одначе дату ще не встановлено. Досі залишається кілька дрібничок, які треба владнати. Коли все владнається, один із нас зв'яжеться із тобою. Дякую, Джуліане. Буває рендоме. Перш ніж продовжити спуск, я довгенько сидів на землі схвильований. Скільки часу Ерік продумував це? запитував себе. Більшість політичних інтриг в Амбері могли виникнути дуже дуже швидко. Однак природа ситуації вказувала на те, що за нею стоїть тривале обмірковування і планування. Природно, що я почав підозрювати, може, саме цей мій братчик винен у брандових негараздах. А я також не міг позбутися думки, що він причетний до зникнення батька. Це, звісно, потребувало певних зусиль та передбачало б облаштування справді дієвої пастки. І чим довше я про це думав, тим більше схилявся до думки, що це все. Підлаштував Ерік, я навіть пригадав деякі старі чутки про його участь у твоєму власному зникненні Корвіни, але ось така з місця в кар'єр я нічого не міг придумати. Поміркувавши це, вирішив: якщо тепер сила на боці Еріка, варто залишитися з ним у добрих стосунках. А все ж таки, завжди варто ознайомлюватися з різними поглядами на події, а я напружив пам'ять, щоби пригадати, хто міг би мені підсобити. Міркуючи в цьому напрямку, я озирнувся назад і вгору, аби ще раз оцінити висоту гори, з якої нещодавно спустився, щось привернуло мою увагу. Біля самої вершини кілька вершників. Вони, вочевидь, їхали тією ж дорогою, що і я, мені не вдавалося точно порахувати, скільки їх, але підозрюю, близько дюжини, надто вже велика група людей їхала на конях саме тут і саме зараз. Щойно помітив, як вони спускаються там, де спускався і я. У мене закололо в шиї. Що як Що як це ті ж самі типчики, а? бо як виявилося, це вони і були. У двобої я міг би за виграшки здолати такого навіть кілька екземплярчиків не становили б для мене загрози. Проблема не в тому. Справжнім холодом пройняло від думки, що хтось, як і ми, вміє маніпулювати тінями на дуже хитрий лад. Це означало, що хтось утнув штуку, яка все життя здавалася мені фішкою тільки нашої родини. А зважаючи на те, що ці паскуди ще й брандові наглядачі, їхні плани щодо родини, принаймні частини її, зовсім не видавалися доброзичливими. Я вкрився потом від думки про ворогів, які можуть дорівнятися нам у нашій головній силі. Звісно, вони перебували надто далеко, щоб я міг чітко визначити, хто ж це був. Але якщо ти хочеш перемогти у грі на виживання, необхідно врахувати кожну ймовірність. Невже Ерік знайшов, підготував або створив для себе особливих істот, наділених такою здатністю. Крім тебе й Еріка, Брант був одним з головних претендентів на престол. Звісно, я не мав нічого проти тебе, дідько, матері його ковінька. Ти знаєш, про що я маю розповідати тобі про це, щоб ти розумів, як я розмірковував тоді, от і все. Тож Бранд мав непогану основу для подання заявки, якби, звісно, трапилася нагода зробити це. Про тебе ні слуху, ні духу, а він був головним Еріковим конкурентом, якщо казати про юридичні формальності. Якщо додати до всього його становища і здатність цих типів мандрувати тінями, Ерік видавався мені все моторошнішим. Ця думка мене лякала навіть більше, ніж вершники за спиною, хоча й вони не додавали втіхи. Я надумав утнути зараз кілька штук: по-перше, поговорити з кимось із Амбера, а по-друге, допросити його забрати мене через козир. Гаразд, рішення прийнято. Джерард видавався найбезпечнішим варіантом. Він помірковано відкритий, нейтральний, найчастіше чесний. І з усього, про що повідомив Джуліан. Роль Джерарда видавалася пасивною. Він не збирався активно опиратися Еріку, бо не хотів провокувати ще більше проблем. Але це й не означало, що він схвалював його дії. Просто старий, добрий, надійний і консервативний Джерард. Обравши брата, я простягнув руку за колодою козирів і мало не зойкнув вони зникли. Я шукав у всіх кишенях кожного з елементів мого вбрання. А я точно брав їх з собою, полишаючи тексорамі. Але ж міг втратити будь-якої миті під час подій останніх днів. Мене били й кидали багато разів, то був найкращий час для того, щоб загубити щось. Вибудувавши складну архітектоніку проклять, я втиснув каблуки в боки коня. Доведеться їхати швидко і думати теж швидко. По-перше, треба дістатися в миле, залюднене цивілізоване місце, де методи примітивного вбивці не діятимуть. Кваплячись униз, я прямував до однієї з доріг. Цього разу працював з тінню дуже обережно, вдаючись до найтонших своїх навичок. Тієї миті я мріяв лише про те, щоби швидше позбутися своїх переслідувачів і знайти короткий шлях до безпечного куточка. Світ замерехтів і востаннє блиснув, обернувшись на Каліфорнію, яку я шукав. В моїх вух сягнув скрипучих гуркіт, фінальний штрих. Озирнувшись, я побачив, як частина скелі захиталася і наче в уповільненій зйомці сповзла прямісінько на вершників. Незабаром я спішився і попрямував до поближньої дороги. Мій одяг став ще свіжі... свіжішим, а його якість кращою. Я не був певен, що до пори року, тож цікавила, яка зараз погода у Нью-Йорку. Коли нарешті приїхав сподіваний автобус, я сів у нього, обравши собі місце біля вікна, трохи покурив і милувався сільським краєвидами. Невдовзі затримав. прокинувся лише наступного дня по обіді, коли ми приїхали до терміналу. Я був голодним, як вовк, тож вирішив спершу поїсти, а вже потім роздобути собі авто до аеропорту. Тож придбав собі чизбургери і два пива за бакси, що в мене залишалося з стексорамі. На перекус мені знадобилося хвилин 20. Вийшовши з кав'ярні, я помітив ряд таксі, що стояли біля входу. Перш ніж сісти в одне з них, вирішив зробити важливу зупинку в чоловічому туалеті. У найгірший з можливих моментів двері шести кабінок за спиною прочинилися, і їхні відвідувачі кинулися на мене. Неможливо було ні з чим сплутати ці шипи на руках завеликі щелепи і палаючі очі. Паскудам вдалося не просто наздогнати мене, вони ще й вбрані були так, як і всі решта людей навколо. Зникли останні сумніви щодо їхньої влади над тінями. На щастя, один із них виявився спритнішим за решту, а ще, можливо, через мій зріст, вони не до кінця усвідомили мою силу. Я схопив найближчого за передпліччя, щоб уникнути шипів на руках, якими він так хизувався. Зупинив його перед собою, підняв і жбурнув у решту нападників. А тоді просто розвернувся і побіг Навіть двері, вибив на шляху до свободи. Не зупинявся навіть, щоб застібнути ширинку, аж доки скочив у таксі, де попросив водія гнати так, щоб гума плавалася. Годі, тепер мені потрібно вже щось більше, ніж просто притулок. Я хотів роздобути колоду козирів і розказати комусь із родини про цих типів. Якщо їх створив Ерік, інші також мають дізнатися про їхнє існування, якщо ж ні. То Еріку теж потрібно розповісти. Якщо вони можуть так легко мандрувати тінями, то й інші, певно, мають такий хист, ким би вони не були. А одного дня ці мерзотники можуть стати справжньою загрозою для Амбера. Припустимо, просто припустимо, що ніхто з домашніх не причетний. А що як тато і Брант стали жертвами якогось невідомого ворога, насувається якась велика і страшна загроза. А я вступив місіньку у неї. Ось і чудова причина так старанно переслідувати мене. Я їм аж гвалт, як потрібен. Моя уява розгулялася. Вони можуть заганяти мене в якусь пастку, а раптом неподалік вештується не лише ті, кого я бачив. Я опанував себе. Потрібно долати проблеми в міру їхнього виникнення, казав я собі. Ось і все. Відділити почуття від здогадів або принаймні спробувати зробити це. Я потрапив у тінь сестри Флори. Вона мешкає на іншому боці континенту в місцині. Під назвою Вестчестер. Вестчестер – округ у штаті нью йорк Дістатися до телефону, визначити номер і зателефонувати її, сказати, що цей терміновий, і попросити притулку. Вона не відмовить, хай навіть у неї до мене нутряна неприязнь. А тоді скочити на літак і забиратися звідси якомога швидше. Якщо сильно захочеться, можна в польоті вибудовувати всілякі припущення, а поки поводитися спокійно. Я зателефонував з аеропорту і слухавку, взяв ти, корвіне. Ти став тією змінною, яка знищила всі можливі варіанти рівняння, котрі я обміркував. Ти враз виник невідому звідти саме там і саме тоді. Я вхопився за твою пропозицію про захист, але не тому, що настільки його потребував. Тим шістьом я міг би дати раду самотужки, але проблема полягала вже в іншому, і я гадав, що цими типами керуєш саме ти. Мені спало на думку, що ти зачаївся надовго, вичікуючи слушної миті, аби вступити в гру. І тепер, подумав я, ти приготувався, це все пояснювало. Ти впорався з брандом, а тепер разом зі своїми тіньовими блукальцями зомбі збираєшся повернутися і заскочити Еріка Зненацька. Я хотів бути на твоєму боці, тому що ненавидів Еріка, а ще знав, що ти завжди все ретельно плануєш і зазвичай досягаєш чого хочеш. Я обмовився про типів, які переслідували мене, аби почути, що скажеш ти. Те, що ти не сказав нічого, і не доводило. Або ж це твої підступи, або ти гадки не мав де був я. Звісно, варіант, що я мандрую прямо в твою пастку, також лишався, але мені і так не бракувало клопотів. Та й не таке я, велике цабе, щоб позбуватися мене для балансу сил, особливо якщо запропоную свою підтримку, а це я зроблю із задоволенням. Тож я полетів. І що б я скис, якщо ця мерзенна шістка не залізла на борт разом зі мною? Почесний ескорт, запитував я себе, краще вже не мандрувати. Коли ми приземлилися, я відкинув усі думки. І помчав до флори, а тоді поводився так, ніби нічого не трапилося, щоб побачити, як же діятимеш ти. Коли ти допоміг мені розправитися з типчиками, я таки остовпів, ти справді ні про що не знав, чи то був хитрий трюк, ти пожертвував кількома солдатами, аби я ні про що не дізнався. Гаразд, подумав я, ні про що не питатиму, співпрацюватиму і побачу, що в тебе на думці. Я став бездоганним глядачем для комедії, яку ти розіграв, щоб приховати стан своєї пам'яті. А коли я дізнався правду, було просто запізно. Ми вже прямували до ребми, і нічого з цього не мало для тебе жодного значення. Згодом після коронації я не бачив потреби розповідати про все Еріку, я перебував у нього в полоні, тож особливої любові до нього не мав. Мені навіть спало на думку, що ця інформація може одного дня виявитися корисною, наприклад, щоб купити свободу, якщо загроза матеріалізується. Стосовно ж бранда, то я дуже сумнівався, що хтось повірить мені, а якщо і повірять, шлях у ту тінь знав тільки я. Уявляєш, щоб Ерік звільнив мене за таке? Він би засміявся і запропонував вигадати кмітливіше по брехеньку. А про бранда я відтоді більше не чув. Інші здавалося також. Шанси, що він мертвий, 50 на 50. Ось та історія, яку я тобі ніколи не розповідав. Тепер ти й міркуй, що це може означати. Третій. Я ретельно розглядав рендома, пригадуючи, яким же хорошим гравцем у карти він був. На його обличчя неможливо прочитати, бреше він повністю або частково чи ні. Справді, домірно домірна розгляданню дзвінкового нижника. Нюанс то цікавий. Його історія містила багато штрихів, які надавали їй правдоподібності. Перефразовуючи Едіпа, Гамлета, Ліра та всіх інших хлопців, мовив я, хотів би я дізнатися про все раніше. Мені зараз справді вперше випала нагода розповісти про все тобі, відказав Рендом. Три трагічних персонажі класичної літератури цар Едіп, персонаж трагедії Софокла, Король Лір і Гамлет Шекспірівський герої. Всіх їх підвела нестача інформації. І то правда, погодився я. На жаль, твої слова не тільки не прояснюють ситуацію, а навпаки, що більше ускладнюють ребус. А це зовсім не дрібниці. У нас тут від підніжжя колвіра простягається чорна дорога, вона пролягає крізь тінь. І почварам вдалося скористатися нею, щоби пролізти в Амбер. Ми не знаємо істиної природи сил, які стоять за цим усим. Але вони безумовно лихі та ще й набирають снаги. Мене вже тривалий час гризуть докори сумління, боюся, що це якось пов'язано з моїм прокляттям. Натяк на кельтський міф про спустошену землю, який згодом ліг в основу Артурівського циклу, йдеться про зв'язок фізичного і морального здоров'я короля з процвітанням його королівства. Якщо сили короля підірвано, земля навколо нього перетворюється на пустку. І завданням героя є відновлення влади короля та сил королівства. Саме така модель, схематичний план Хронікамбера. Коли Корвіна осліпили, він виголосив потужне прокляття, що відкрило силам зла, чорну дорогу через Гернат. Так, я не пошкодував слів, але прокльони прокльонами, а ми маємо справу з чимось цілком матеріальним, і з ним можна боротися. Саме це ми й збираємося робити. Але увесь тиждень я намагався з'ясувати роль дари у нинішніх подіях. Хто вона насправді? Що вона таке? Чому так переймалася проходженням лабіринту? Яким чином їй вдалося досягнути успіху? І та її остання погроза Амбер має бути зруйнований, сказала вона. Те, що це трапилося водночас із нападом з чорної дороги, видається більш ніж просто збігом. Як на мене, то не окремі проблеми. А різні частини одного мережива. І, здається, мені все зводиться до того, що в амбері є зрадник, кайнова смерть, записки. Хтось з поміж нас допомагає зовнішньому ворогові або ж сам стоїть за всім. Тепер, за допомогою ось цього типа, пов'яжи всі зникненням бранда, я копнув труп ногою. Видається мені, що батькова смерть чи зникнення також частина загальної канви. А якщо все так і є, знадобилася неймовірна конспірація. Деталі одна до одної ретельно припасовувалися протягом довгих років. Рендом відчинив серванту кутку і дістав звідти пляшку та келихів. наповнивши їх, повінця простягнув одного мені, а тоді повернувся на свій стілець. Ми мовчки випили за марність буття. Добре, мовив Рендом. Змови, улюблена справа всіх місцевих, і в кожного було на це достатньо часу. Ми з тобою надто молоді, щоб пам'ятати братів Озріка та Фіндо, які загинули заради Амбера. Але враження, що склалося в мене з розповідей Бенедикта так, перервав його я, вони наважилися на щось більше, ніж марнославні мрії про трон. і тому виникла необхідність, щоб вони сміливо полягли в бою за Амбер. Я також це чув. Може так. А може і ні. Ми ніколи не знатимемо, напевно. І все ж, так, це правильна заувага, однак практичної користі від неї нема. маю жодних сумнівів, що таке вже робилося раніше. І багато хто з нас на це здатний. І все ж таки, хто? Доки не дізнаємося цього, залишатимемося стриноженими. І всі наші ходи, можливо, лише зачіплять кінцівки почвари. Поділися з догадами. Корвіне, відказав брат, якщо бути цілком чесним, зрадником можна назвати будь-кого з нас, навіть мене через статус полоненого, насправді це може виявитися чудовим прикриттям. Я міг би отримувати справжню насолоду, видаватися безпорадним, а насправді смикати за ниточки, щоб інші танцювали під мою дудку. Кожен з нас, у кожного свої мотиви і амбіції. А за довгі роки ми всі мали і час, і нагоду підготувати стартовий майданчик. Ні, пошуки підозрюваних, хибний шлях. Будь-хто потрапляє в цю категорію. Подумаємо краще про те, що ж могло б вирізняти таку особистість. Не окрім мотивів і можливостей. Тобто я маю на увазі, проаналізуємо вжиті заходи. Добре, починай. Дехто з нас більше, ніж решта, знає про принципи роботи ціни входи та виходи, як і чому. А ще він має союзників, яких роздобув у далеких краях. Ось це все він і привів до Амбера. Наразі ми не можемо просто поглянути на людину і сказати, чи володіє вона такими знаннями і навичками. Але спробуємо поміркувати, де ж вона цього навчилася. Можливо, зрадник самостійно вивчив усе про тіні або ж міг навчатися постійно, до Доки Дворкін був живим і охоче давав уроки. Я опустив очі в Келих. Дворкін міг бути досі живим. Він подарував мені засоби для втечі з-під земель Амбера, чи ж давно, я нікому не розповідав про це, і наразі не мав на меті робити таке. По-перше, Дворкін збожеволі. Саме тому батько і замкнув його. По-друге, він володів силами, яких я не розумію. Ті свідчили, що старий міг бути доволі небезпечним, і все ж художник доброзичливо схилився на мій бік після краплі ластощів та спогадів. І якщо він досі десь тут, то я гадав, що озброївшись терпінням, зможу дати йому раду. Тож я зберігав усе це в глибинах свідомості як секретну зброю. Наразі не бачив жодної причини змінювати рішення. Бран часто вештався з ним. Мовив я, нарешті збагнувши, до чого вів Рендом. Його цікавило подібне. Точно, відповів Рендом, і він точно знав більше, ніж решта з нас, якщо зміг надіслати мені те повідомлення без козиря. Гадаєш, він уклав угоду з чужинцями, звільнив для них шлях, а тоді з'ясував, що більше не потрібен їм і зазнав поразки? Не обов'язково, але гадаю, і таке можливо. Таким є плин моїх думок. І я не заперечую, що симпатизую бранду. Гадай, він достатньо знався на проблемі, аби помітити з козирями, лабіринтом і найближчого до Амбера тінню, що скоїться, а потім схибив, можливо, він недооцінив злочинців і сам виступив проти них замість того, щоби звернутися до тата або дворкіна. Що далі а ворог підкорив його та ув'язнив у вежі. Можливо, він надто високо цінував бранда. Щоб убити його, якщо в цьому нема потреби, або ж планував згодом використати його. Із твоїх уст це звучить правдоподібно, сказав я і хотів додати, і це чудово вписується в твою історію, щоб знову подивитися на його байдуже обличчя. Але дещо стримало мене. Коли я був у Блейза, ще до атаки на Амбер, то грався з козирями, і брант на мить встановив зі мною зв'язок. Він згадав про лихо та ув'язнення, а тоді контакт урвався. Це добре узгоджувалося з розповіддю Рендома. Тож натомність я мовив якщо він зможе вказати на винного, потрібно повернути його і попросити вказати. Я сподівався, що ти скажеш це, відповів Рендом. Ненавиджу залишати такі справи незавершеними. Підвівшись, я взяв пляшку і наповнив келихи. Ковтнув. Запалив ще одну цигарку. Але поки ми візьмемося за це, мовив я, потрібно вирішити, як найкраще повідомити звістку про Кайна, між іншим, де Флора? Гадаю, десь у місті. Зранку вона була там. Певен, що можу відшукати її для тебе. То зроби це. Як знаю, вона єдина з тих, хто бачив одного з хлопців, які влізли в її дім у Весчестері. Вона має бути під рукою коли потрібно буде підтвердити їхню бридкість». Окрім того, хочу дещо запитати в неї. Випивши келих, Рендом підвівся. Гаразд, саме це зараз і зроблю. Куди мені привезти її? У мої покої. Якщо мене там не буде, зачекайте. Він кивнув. Я підвівся і провів його у коридор. Маєш ключа від цієї кімнати? запитав Рендома. Висить на гачку всередині. Краще дістань його і замкни двері. Нам не потрібно дочасне викриття. Він так і зробив, а потім віддав ключа мені. Я провів його до першого сходового майданчика, а тоді дивився, як він віддаляється. Я витягнув із сейфа судний камінь, рубіновий колон, що давав татові Еріку владу над погодою на околицях Хабер. Перед смертю Ерік розповів мені, що саме потрібно зробити, аби підпорядкувати камінь собі. Раніше мені бракувало часу перейматися цим. Та й зараз, по правді, було не до того. Але під час розмови з Рендамом я вирішив, що доведеться знайти час. Відшукав нотатки Дворкіна під каменем біля каміна Орі Еріка. Того останнього разу він про все мені розповів. Цікаво тільки, де ж він сам знайшов їх, адже вони були вже неповними. Я витягнув їх з глибини сейфа і одразу проглянув. Вони узгоджувалися з Еріковим поясненням того, як налаштувати камінь на себе. А ще там було зазначено, що камінь має інше застосування, крім контролю над погодними явищами, який був практично випадковою, але ефектною демонстрацією складних принципів, котрі лежать в основі лабіринту, козирів та фізичної цілісності Амбера, не кажучи вже про тіні. На жаль, бракувало подробиць. І все, ж, чим більше я занурювався в нетрі пам'яті, тим більше проступало крізь ці рядки. Камінь батько використовував надзвичайно рідко. І, хоча він казав, що змінює погоду, погода далеко не завжди змінювалася, коли він його діставав. А ще Татусь часто брав колони з собою у маленькі відрядження. Тож я ладен був повірити, що з ним не все так просто. Певно, Ерік міркував ідентично, але не міг розкумекати інші можливості каменя. Він прямолінійно скористався його очевидною силою, коли ми з Блейзом напали на Амбер і минулого тижня, коли налетіли почвари з чорної дороги. Обидва рази камінь добре послужив Еріку, хоч і не зміг врятувати йому життя. Тепер я вирішив, що краще б мені заволодіти каменем важлива будь-яка додаткова підмога. І ще мені спало на думку, що було б непогано, якби мене побачили з колоном, особливо тепер. Я відклав нотатки назад у сейф, а камінь заховав у кишеню. А тоді вийшов з кімнати і рушив донизу. І знову, коли проходив тими галереями, мене переслідувало відчуття, ніби я ніколи не полишав цього місця. Це мій дім, до нього я прагнув, і тепер я став його оборонцем. Ще не одягнув корону, а всі його проблеми вже стали моїми. Яка іронія! Я повернувся, щоб вимагати корону, вирвати її веріка, зажити слави і владарювати. Однак усе враз зруйнувалося вщент. Небагато часу знадобилося мені, щоби збагнути, Ерік поводився неправильно. Якщо він і справді упокошив тата, то не мав права на престол, а якщо ж ні, то надто поквапився. В будь-якому разі коронація і так потішила його і без того роздути его. А я ж також прагнув корони і знав, що можу взяти її. Одначе коронуватися зараз вершина безвідповідальності. В амбері розквартировані мої війська на мене ось ось упаде підозра в Кайновій смерті. Починають вимальовуватися образи якоїсь фантастичної змови, а батько досі може залишатися живим. Ми зрідка виходили з ним на короткий зв'язок, і якось багато років тому він назвав мене своїм наступником. Але навколо так багато хитрощів і лицемірства, що я навіть не знав, кому вірити. Він не відрікся від престолу, а я отримав травму голови і все ж чудово знав, чого бажаю. Мозок дивне місце, навіть у власній свідомості не варто йняти віри. Чи міг усю цю кашу заварити я? Відтоді багато всього трапилося, така вже ціна буттям беритом. не довіряти навіть собі. Цікаво, що сказав би на це Фройд. Хоча йому і не вдалося вилікувати мою амнезію. А все ж він прийшов до дуже логічних висновків про те, яким був мій батько і що у нас за стосунки. Але навіть я не здогадувався про це тоді хотілося б іще раз записатися до нього на прийом. Я пройшов крізь мармурову обідню залу в темний вузький коридор, що простягався за нею. кивнувши вартовому, рушив до дверей крізь них на сходовий майданчик вперед і вниз. Нескінченні спіральні сходи, що вели ген у нутрощі колвіра, кроки, спалахи, то там, то там, сям. за ними тевря. Якоїсь миті здалося, ніби шальки Терезів ворухнулися, бо цим-то я більше не діяв за власною волею, а корився комусь. Мене змушували рухатися, реагувати, слухняно йти. Один крок перетікав у інший. Де ж усе почалося? Певно, це тривало вже довгі роки. А я тільки щойно почав усе помічати можливо, всі ми жертви, але так, що досі ніхто цього не збагнув, яка пожива для хворобливих думок. Де ж ти зараз, Зігмунде? Я прагнув бути королем, досі прагнув бути королем понад усе. Та чим більше вчився і чим більше думав про те, що вивчив, тим більше видавався самому собі королівським пішаком у шаховій партії Амбера. Дебют королівського пішака Brown to King 4 будь-який шаховий дебют, що починається ходом е 4 Це найпопулярніший з усіх шахових ходів. Образно, такий хід виступає метафорою того, що все йде за наперед визначеною траєкторією. Я збагнув, що це почуття наростало в мені вже давно, і геть мені не сподобалося. Але ж ніхто з тих. Хто коли-небудь ходив під сонцем не уникав помилок, втішав я себе. І якщо мої внутрішні чуття відзеркалюють дійсність, мій особистий Павлов з кожним дзвоником усе ближче підходив до моїх ікол. Іван Петрович Павлов, 1849-1936 роки відомий фізіолог, творець науки про вищу нервову діяльність, знаний завдяки експериментам щодо вироблення умовних рефлексів. Проводив їх на тваринах, так і на безпритульних дітях. Скоро вже дуже скоро я відчував, він підкрадеться неймовірно близько. І то вже я маю подбати, щоб він не зміг ні втекти, ні повернутися знову. Поворот, поворот, навколо і вниз, спалах тут, спалах там. Мої думки звиваються як нитка, що вкриває шпулю, розгортаються та розгортаються, і нема певності ні в чому. Знизу долинув гуркіт металу об камінь, зблиснули піхви вартового той підвівся. Мерехтливий вогник у ліхтарі сягнув сильніше. Лорди Корвіне, Джеймі? Унизу я взяв з полиці ліхтар, запалив його, повернувся і рушив до тунелю. Темрява розступилася переді мною з кожним кроком. Блукаючи тунелем, я рахував бічні коридори, шукав сьомий луна і тіні, пліснява та пил. Ось і підходжу повернути тепер уже близько. І ось нарешті величні темні металом оббиті двері. Відімкнувши їх, штовхнув із чималим зусиллям. Вони скрипнули, встояли, а тоді, зрештою, хитнулися вперед. Зайшов усередину і праворуч поставив ліхтар. Більше він мені не потрібен, адже сам лабіринт давав удосталь світла, аби я міг здійснити задумане». Кілька митий я розглядав лабіринт, осяйне плетиво перевитих ліній, котрі мерехтіли в очах, щойно намагався простежити їхній шлях. І він викорбований тут, на масній чорноті підлоги. Цей шлях дав мені владу над тінями, повернув більшу частину пам'яті, а ще він умить знищить мене, щойно ступлю, хибний крок. Вдячність, що охопила мене, все ж перепліталася зі страхом. Неймовірний. Таємничий, прадавній родинний спадок, який лежав саме там, де й мав бути, у підземелі. Я рушив у куток, звідки починався візерунок, напружив розум, розслабив тіло і поставив ліву ногу в лабіринт. Не спиняючись, ступив крок уперед і відчув, як мене пронизує струм. Блакитні іскорки осяяли мої черевики ще один крок. Цього разу пролунало гучне потріскування, і виник опір. Я проминув перший віраж, намагаючись прискоритися, прагнучи якомога швидше сягнути першої запони. Коли дійшов до неї, волосся скуйовдилось, і спалахи стали довшими та яскравішими. Напруга зросла. Кожен крок потребував більше зусилля, ніж попередній. Потріскування погучнішало, і струм посилився. Моє волосся стало дибке, я струсив з нього іскри. Зосередивши погляд на вогнистих лініях. Крокував далі, раптом тиск зник. Я заточився, але крокував далі. Перша запона залишилася позаду, і мене охопила втіха, що вдалося проминути її. Пригадав, як востаннє долав цей шлях у підводному місті Ребмі. Маневр, який щойно здійснив, почав тоді повертати мої спогади. Так, я рушив далі. І іскри сяйнули струм посилився, обпалюючи мою плоть. Друга запона куди. Здавалося, напруга сягнула межі, і усе моє єство обернулося на єдину волю, божевільне, невблаганне відчуття. Тієї миті проходження лабіринту стало єдино важливою для мене метою. Я завжди був там, боровся, ніколи нікуди не зникав, і завжди лишатимуся тут, протиставляючи свою волю лабіринту сили. Час зник, залишилася тільки напруга. Іскри сягнули мені до пояса. Я вийшов на велику криву і пробивався крізь неї. З кожним кроком вона руйнувалася і відроджувалася, згораючи в полум'ї творіння, замерзаючи у холоді кінця ентропії. Далі й уперед повернути ще три вигини пряма низка аркад, запаморочення, потьмарення і з'ява. Здавалося, ніби я погойдуюся за межами буття та повертаюся в них. Поворот, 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 ще один поворот, коротка гостра арка, пряма що веде до останньої запони. Здається, тоді я важко дихав і сходив сімома потами. Ніколи не зможу пригадати, напевне, я ледве ворушив ногами, іскри дійшли мені до плечей, вони потрапляли в очі, тому я втрачав чіткість бачення. Лабіринт зникав поміж спалахами туди-сюди, туди-сюди. Ось як усе було. Я зі силою викинув праву ногу вперед, розуміючи, що так почував себе Бенедикт, коли його ноги скувала чорна трава. Якраз перед тим, як я вдарив його по потилиці. я почувався так, ніби мене побили, ліву ногу вперед. Усе відбувалося настільки повільно, що не можна було стверджувати, бо цим-то я взагалі рухався. Мої руки обернулися на блакитне полум'я, ноги на вогненні стовпи. Інший крок, ще один іще. Я почувався статуєю, в яку повільно вливали життя, напівросталим сніговиком, вигнутою балкою. Ще два, три. Кроки мої були повільними, та я спрямовував їх з усією силою вічної і незламної волі, яка мала звершитися. Пройшов крізь запону. За нею коротка арка. У темряві й тиші перетнув її за три кроки, вони видалися найтяжчими. Обідню перерву Сізіфу, подумав я, щойно вийшовши з лабіринту. Я знову зробив це, друга думка ніколи знову третя. Сізіф – персонаж давньогрецької міфології, посмертна доля якого вічно котити на гору велетенський камінь, але так ніколи й не докотити. Я дозволив собі розкіш, кілька глибоких вдихів та дрібне тремтіння, а тоді дістав з кишені камінь і за ланцюжок підняв його на рівень очей. Звісно ж, усередині він червоний, темновишневий, димчастий, осяйний. Здавалося, ніби подорож лабіринтом додала йому ще сяйва та мерехтіння. Я й далі розглядав його, думаючи про вказівки, порівнював їх із тим, що вже знав. Якщо ти пройшов лабіринт і сягнув цієї точки, то можеш змусити його перенести себе в будь-яке місце, котре тільки уявиш. Усе, що потрібно, бажання і вольовий акт. Але по правді, мене на мить охопила тривога якщо все пройде так, як зазвичай, я можу опинитися у химерній пастці. Але ж Еріку вдалося, і він не опинився в якійсь тіні всередині самоцвіту, ці нотатки залишив дворкін. А він був великою людиною, вартою довіри. Напруживши свідомість, я зосередився на серцевині каменя. У ньому виблискувало розмите зображення самого лабіринту, оточене мерехтливими вогниками, крихітні спалахи та відблиски, різноманітні вигини й переходи. Я зважився і зосередив силу волі. Червоність та повільний рух, неначе занурюєшся в густий океан спершу дуже повільно. Плин крізь темряву далеко попереду маленькі мерехтливі вогники, а враз моя швидкість зросла, світлові плями, далекі уривчасті, ніби ще трохи швидше. Нема орієнтирів. Я був точкою усвідомлення невизначених вимірів, вловлював власний рух, зміни, які переживав. Тепер усе швидше, багрянець зник, як і будь-яке середовище взагалі. Щез і опір. Я прискорювався. Здавалося б, цім-то все охоплюється лишень однією безперервною тривкою миттю. Все не було позачасового виміру, моя швидкість стосовно цілі видавалася велетенською. Маленький перекручений лабіринт виростав, розгортаючись до тривимірної моделі самого лабіринту. Розкреслений спалахами різнобарвного світла він виріс переді мною, скидаючись на неймовірну галактику, що розкинулася у просторі вічної ночі. В осяйному ореолі блідого пилу, що обернувся в промені незлічених мерехтливих цяток. Мене повністю огорнуло яскраве полум'я, що вело до бічного променя, звідки я знаю, все починалось. Я був надто близько, загубившись, щоб охопити всю велич, але вібрації, коливання, переплетення всього, що я бачив, змушували мене запитати себе, чи вистачить трьох вимірів, щоб увібрати всі ті дивовижі. Котрі відкривалися переді мною. Частина мого розуму відштовхнулася від метафори галактики і кинулася до інших крайнощів, намалювавши Гілбертів простір субатомних площин. Однак ця метафора втілювала безвихідь, я нічогісінько про нього не знав. Гілбертів простір узагальнене поняття євклідового простору на нескінченно вимирний випадок йдеться про нескінченно маленькі величини. У мене лише наростало відчуття інстинктивно, завдяки лабіринту, що я маю пройти і через цей лабіринт, аби вийти на новий рівень сили, якої прагнув. І я не помилився. Не сповільнюючись, я опинився в ньому, звивався і кружляв вогнистими шляхами, проминаючи позбавлені матерії хмари, сяєва та блиску. Тут не було ділянок з високим опором, як у самому лабіринті. Здавалося, мого початкового імпульсу вистачило, аби пролетіти крізь нього, вихрова екскурсія чумацьким шляхом, потопельник серед коралових рифів, безсонний горобець, який пролітає над розважальним парком увечері 4 липня, 4 липня, День Незалежності Сполучених Штатів Америки. Так плинули мої думки, коли намагався пригадати цей перехід. Я вийшов звідти, перетнув і здолав фантастмагорію червонясного світла, посеред якого став, стискаючи підвіску біля лабіринту, і вдивлявся в камінь, всередині якого лабіринт він у мені повністю у мені, а я в ньому, і баглянець навколо тьмяніє та зникає. Залишилося тільки я, підвіска і лабіринт, усі приметно просторові відношення відновлено. Але октавою вище, саме так, як не на я найкраще міг би висловити все. Адже тепер у мені існувала своєрідна емпатія так, ніби я набув додаткового смислу, нового способу вираження. І відчуття те було особливим, дарувало втіху. Згораючи від нетерпіння, щоб виправити його, я зібрався з думками і наказав лабіринту перенести мене де-інде. І ось я вже стояв у круглій кімнаті найвищої вежі Амбера. Перетнувши її, вийшов на малесенький балкон. Контраст зі щойно здійсненою надчутливою подорожю виявився разючим. Кілька дових секунд я просто стояв там і дивився. Море видавалося ковдрою з різноманітних текстур. Небо частково заволокло хмарами. Смеркал. Самі хмари. Витворювали візерунки з м'якого сяйва і грубих тіней, вітер дув у напрямку моря, тож його солоний дух ненадовго був мені недоступним. Птахи видавалися чорними цятками в небі, вони літали і кружляли в долині над водою, а нижче мене палацові двори та міські тераси, простягалися в незмінній елегантності аж до краю колвіру. На центральних вулицях метушилися крихітні люди, а рухи їхні видавалися нікчемними. Я почувався дуже самотньо. А тоді торкнувся до підвізки і викликав шторм. А розділ четвертий. Рендом та Флора чекали на моє повернення в покоях. Спершу очі Рендома зиркнули на колон, а вже потім і на мене. Я кивнув. Повернувшись до Флори, злегка вклонився їй. Сестро, мовив я, давно ми не бачилися, давно. Вигляд вона мала зляканий, що було мені на користь, і все ж флора всміхнулася і взяла мене за руку. Брате, сказала вона, бачу, ти дотримав слова. Бліде золото її волосся, вона обрізала його, залишивши чубчик, я не міг вирішити, чи до вподоби мені така зачіска. У неї було дуже красиве волосся, а ще блакитні очі з відтінком пихи, що давало їй змогу бачити все у найсприятливішому світлі. Іноді здавалося, що вона поводиться дуже по-дурному, але в інший час вона радше змушувала замислитися. Вибач, що витріщаюся на тебе, мовив я, та востаннє, коли ми бачилися, не мав змоги поглянути на тебе. Я дуже рада, що цю ситуацію виправлено, відказала вона. Це було так, ти ж знаєш, я нічого не могла зробити. Знаю. Погодився я, пригадавши тонкий передзвін її сміху по той бік темряви на одній з річниць коронації Еріка. Знаю, я підійшов до вікна і прочинив його, будучи впевненим, що дощові краплі не потраплять у кімнату. Я любив запах бурі. Рендоме, чи з'ясував ти щось цікаве стосовно особи можливого листоноші? запитав я. На жаль, ні, відказав брат. Я тут порозпитував трохи, здається, ніхто не бачив нікого в потрібному місці у потрібний час. Зрозуміло, сказав я, дякую, можливо, побачимося трохи пізніше. Гаразд, мовив він, весь вечір я буду в своїх покоях. Я кивнув, повернувся і, притулившись до підвіконня, дивився на флору. Виходячи, рендом тихо зачинив двері. Секунд тридцять я прислухався до стукоту дощу. Що збираєшся робити зі мною? нарешті спитала вона. Робити? Зараз ти у такому становищі, що можеш вимагати повернення старих боргів. Підозрюю, багато всього розпочнеться зараз? Можливо, мовив я на те. Але багато всього залежить від дечого. А багато що і дещо це все ж таки не одне і те саме. Що маєш на увазі? Дай мені те, що я хочу, і там побачимо. Мені колись казали, що я непоганий хлоп. І чого ж ти хочеш? Історію, Флору. Почнімо з цього. Як ти обернулася на мою пастушку в тій тіні на землі? Найдрібніші подробиці, що планували спершу, на чому дійшли згоди? Все абсолютно! Вона зітхнула. Усе почалося, мовила вона. Так, у Парижі на вечірці такого собі місьє Фоко. Йдеться про реальну історичну особу Луї де Фуко, у більшості видань хибно записаного як Фуко, одна 1755-1805, французького аристократа, члена Французької національної асамблеї з 1789 по 1791 рок, право радикального монархіста, який виступав проти скасування привілеїв для дворянства. То було років за три до якубинської диктатури. Якубінська диктатура. період найвищого піднесення французької революції. Ознаменований як найглибшими перетвореннями державного ладу, так і страшними масовими репресіями і розправами з реальними та вигаданими ворогами. Зачекай, відказав я. А що ти там робила? Я років з п'ять мешкала в тій зоні Тіні, пояснила вона. Вешталася собі, придивляючись щось новеньке, що могло б розважити мене, а на вечірку ту прийшла через незбагнений поклик долі, адже тільки він насправді допомагає нам щось знайти, дозволила бажанням ввести мене й просто йшла за інстинктами. Цікавий збіг. Не в контексті тих подій, враховуючи, скільки ми подорожуємо, це був, скажімо так, мій Авалон. моя заміна Амбера, мій дім. Поза межами дому. Називай це як хочеш. Авалон. Міфічний острів скельських легенд, де було поховано короля Артура. Класичний елемент Артурівського циклу. Я була там на цій вечірці тієї жовтневої ночі. Коли ти зайшов усередину з мініатюрною родоволосою дівчиною Жаклін. По-моєму, її звали так. Слова Флори повернули з глибин моєї пам'яті спогад, що лежав там непорушно з давніх давен. Жаклін я пам'ятав значно краще, ніж вечірку Фоко, але така пригода справді була. Продовжуй. Я вже сказала, вела далі вона. Я була там, ти прибув пізніше. Звісно ж, ти відразу привернув мою увагу. Коли живеш достатньо довго і багато мандруєш, вряди годи зустрічаєш людину, схожу на знайому тобі. Такі думки існували в мені, коли хвилювання від першого враження спало. Це точно, просто схожість. Минуло стільки часу, а від тебе ні слова. І все ж кожен з нас має таємниці та серйозні причини не розголошувати їх. Може, саме в цьому і полягав твій секрет. Нас познайомили, і я згадала прірву часу, щоб відтягнути тебе від родоволосого дівчиська довше, ніж на кілька хвилин. Ти наполягав, що тебе звати Феневель, Кордел Феневель, мене охопила непевність. Я не змогла збагнути, чи то переді мною двійник, чи ти бавишся в ігри. Мені на думку спала ще одна можливість ти так довго прожив у якомусь прилеглому кутку тіні, що став відкидати власні відображення. Я б так і пішла, геть, поглинута роздумами. Якби жаклін не почала хвалитися переді мною твоєю силою. Цю тему жінки не часто обговорюють, але те, як вона про тебе розповідала, змусило повірити, що вона справді була вражена тим, що ти виробляв. Я трішки потеревеню з нею і збагнула, що на всі ті подвиги цілком був здатен ти. Таким чином, про випадкову схожість точно не йшлося, тому, мав бути, або ти, або твоя тінь. Таким чином, навіть якщо Кордел і не був корвіном, він грав роль ключа, який вказував, що ти є або був у тому закутку тіні, і це була перша справжня підказка щодо місця твого перебування. Потрібно було довідатися більше, відтоді я йшла за тобою, паралельно занурюючись у минуле. Чим більше людей опитувала, тим заплутанішою ставала твоя історія. Навіть через кілька місяців я не могла вирішити напевне. Забагато темних плям містила твоя історія. Справи прояснилися для мене наступного літа, коли я ненадовго завітала в Амбер і розповіла про дивну зустріч Еріку. І ну, він якимсь чином знав про таку можливість. Вона замовкла і переклала рукавички на кріслі біля себе. Ого! Ага", гмикнув я. І що ж він тобі розповів? Що, можливо, це і є справжній ти, відповіла Флора. Казав, що міг трапитися нещасний випадок. Справді. Гаразд, ні, визнала вона. Не йшлося про нещасний випадок. Він казав, що ви побилися і він тебе поранив. Ерік гадав, що ти помреш, але не хотів вислуховувати звинувачення, тож перевіз тебе у тінь і залишив на тому місці. О, після вирішив, що ти вже пішов у засвіти, і між вами все закінчено. Звісно, мої новини стривожили його. Тож він узяв з мене обітницю мовчати і відправив назад наглядати за тобою. Оскільки я вже розповідала всім, як мені довподобити місце, то мала доречний привид повернутися. «Флора, ти їй нікому не даруєш своє мовчання задурно, що він дав тобі. Пообіцяв мені, що коли він владарюватиме тут, в Амбері, то не забуде про мене, трохи ризиковано, відказав я. А втім, і в тебе дещо на нього було. Знання про те, де перебуває його суперник претендент, а також його роль у тому, що я опинився саме там. Правда, але якщо чесно, ми були в рівному становищі. Аби розповісти про таке, я мала визнати, що стала спільницею. Я кивнув складно, але все ж таки можливо, погодився я. Але невже ти гадала, що він збереже мені життя, якщо матиме шанс здобути трон? Ми ніколи не обговорювали цього ніколи. І все ж це спадало тобі на думку. Так, згодом, визнала вона, і я вирішила, що він наймовірніше не зробить нічого. Зрештою, ставало очевидним, що ти втратив пам'ять, не було жодної потреби вживати щодо тебе якихось заходів, доки ти не становив загрози. То ти залишилася стежити за мною і наглядати, щоб я не становив загрози. Так. І що б ти зробила, якби в мене почали проявлятися ознаки повернення пам'яті? Вона зиркнула на мене, а тоді відвела погляд. Я б повідомила Еріку. А він що б зробив тоді? Не знаю. Я засміявся, а вона зашарілась. Я вже й не пригадував, коли востаннє бачив, щоби флора червоніла. Не то вчимо воду в ступі. це очевидно, мовив я, гаразд. Ти залишилася там і наглядала за мною. Що далі? Що трапилося? Нічого особливого, ти собі жив, а я і далі стежила за тобою. Усі решта знали, де ти? Так, я не приховувала де оселилася. Насправді всі вони забігали провітати мене в ряди годи. Усі той рендом? Вона закопилила губи. Так, кілька разів, відповіла. Звідки такий осміх? Надто пізно вдавати, б то він. Мені подобається, відказала Флора. Сам знаєш, мені просто не подобаються люди, з якими він зняється. Всілякі злочинці, джазмени. Звісно, я мала проявляти родинну гостинність, коли він пробігав крізь мою тінь. Але рендом добряче псував мені нерви, притягуючи із собою цих людей у будь-який час. джем-сесії, партії, в покер. У будинку ще тижнями стояв сморід, тож я тішилася, коли він нарешті йшов геть. Вибач, знаю, що він тобі подобається, але ж ти хотів знати правду. Він порушував твою тонку душевну організацію. Гаразд, тепер зосередь свою увагу на короткому періоді, коли у тебе гостював я. Рендом доволі несподівано приєднався до нас. Його переслідували з півдюжини бридких типів, яких ми перебили у твоїй вітальній. Я чітко пригадую ті події. Пригадуєш самих типів, істот, з якими нам довелося мати справу? Так. Достатньо добре, щоб упізнати, якщо побачиш знову. Гадаю, так. А раніше таких бачила? Ні. А опісля? Ні. Коли-небудь чула, щоби хтось описував їх, не пригадую, а чому запитуєш? Я похитав головою. Не зараз. Тут я ставлю запитання, пам'ятаєш? Тепер я хотів би, щоб ти повернулася в часі ще до того вечора, до події, через яку я потрапив у Грінвуд. Може, навіть трішки раніше, що трапилося, і як ти про це дізналася? За яких обставин, якою була твоя роль у подіях? Так, мовила вона на те, я знала, що ти запитаєш у мене про це раніше чи пізніше, а трапилось ось що. Ерік зв'язався зі мною наступного дня після твоєї пригоди з Амбером через козир. Флора знову зиркнула на мене, вочевидь, щоб побачити, як я сприймаю сказане, вивчити мої реакції, але не змогла нічого прочитати на моєму обличчі. Він сказав, що ти минулого вечора потрапив у серйозну аварію і опинився в лікарні, наказав мені перевести тебе у приватний шпиталь, де я зможу більше впливати на перебіг твого лікування. Іншими словами, Ерік хотів, щоб я залишався овочем. Він хотів, щоб тобі давали заспокійливе. А свою причетність до аварії визнав чи ні. Він не казав, що просив когось стріляти тобі у шини, але повідомив, що трапилося саме це. Як би ще Ерік дізнався, коли я згодом довідалася, що він планував сісти на трон, то прийшла до висновку, Ерік таки надумав повністю прибрати тебе. Коли ця спроба пробалилася, здавалося цілком логічним, що його наступним кроком буде тримати тебе якомога далі, аж до коронації. Я не знав, що мені прострелили шину, сказав я. Обличчя Флори змінилося, вона підхопилася. Ти сказав, ніби знав, що це була не просто аварія, хтось намагався тебе вбити. Я вважала, що ти знаєш подробиці». Уперше за тривалий час я знову опинився на слизькому. В мене залишилися рештки амнезії, певно, це назавжди. Мої спогади про події за кілька днів до аварії були досі змазаними. Лабіринт відновив втрачені спогади про все моє життя аж до тієї миті, але травма, здається, знищила частину образів подій, що безпосередньо передували їй, не такий уже і рідкісний побічний ефект, радше органічне пошкодження, а не простий функціональний розлад. Я тішився, що зміг повернути все решта, тому не надто переймався втраченим щодо самої аварії і мого відчуття, ніби це не випадковість, то я пригадав постріли. Їх пролунало два. Можливо, я навіть мимохідь побачив постаті з гвинтівкою, але запізно. А може, це звичайнісінька вигадка, і все ж більше скидалося на реальність. Щось таке крутилося в думках, коли я прямував до Вестчестера. І навіть тепер, коли влада в Амбері належала мені, я панічно боявся визнати, що мені бракує спогадів. Я вже блефував з Фіоном, маючи значно менше карт на руках. Тож наразі вирішив дотримуватися виграшної комбінації.